Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 898-ма доба широкомасштабної війни. Минулої доби російські війська вкотре завдали ударів по Херсонщині. В результаті обстрілів пошкоджено 36 об'єктів, 19 приватних та 3 багатоповерхові будинки, 11 автомобілів та 3 гаражі. У ніч на 9 серпня російські окупанти атакували територію України ударними безпілотниками. Усі 27 шахетів збито у Київській, Полтавській, Сумській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Також сьогодні в день ворог завдав удару по Костянтинівці Донецької області. У місті пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки, торговельний центр, пошта, магазини, автомийка та автомобілі. Станом на 17:00 відомо про 11 загиблих та 37 поранених. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.